Шановні колеги, тема моєї доповіді присвячена лікуванню пацієнтів з алергічним кон'юнктивітом. Я лікар-алерголог і все своє життя працюю лікарем-алергологом. І сподіваюся, що інформація, яку я буду надавати сьогодні, буде корисна для вас. Згідно з даними ВОЗ, приблизно 40% населення в світі має алергічні реакції, з яких більше половини – це діти. В Україні проблема алергічних захворювань, а зокрема і алергічного кон'юнктивіту, також є актуальною. Алергічні захворювання дедалі більше створюють проблеми комфортного життя в умовах постійного погіршення екологічних умов. У 80-90% пацієнтів з алергією реєструється ураження очей. Алергічні кон'юнктивіти вражають більше 20% всього населення в Україні. Це понад 8 мільйонів осіб і являються важливою клінічною проблемою. Хронічний цілорічний алергічний кон'юнктивіт частіше реєструється серед міських жителів. Пацієнти звертаються переважно в зимово-весняний період. Алергічні кон'юнктивіти поєднуються з алергічним ринітом, бронхіальною астмою, харчовою алергією, атипічним дерматитом. І у дітей з алергічним кон'юнктивітом спостерігається спадковість і схильність до інших алергічних захворювань. Алергічні кон'юнктивіти, як вам добре відомо, супроводжуються свербінням, відчуттям стороннього тіла в оці, сльозотечею, частим кліпанням, іноді світлобоязню, які погіршують зорові сприйняття, викликають емоційний дискомфорт і погіршують якість життя пацієнтів. Об'єктивні клінічні ознаки включають в себе набряк і гіперемію сльозовою, слизисті або сирозні виділення, сосочкові розростання кон'юнктиви та ураження рогівки. Згідно з класифікацією за етіологією, коли ми говоримо про алергічний або імунологічний алергічний кон'юнктивіт, ми пам'ятаємо про те, що є наступна класифікація підтипів. Сезонний алергічний кон'юнктивіт. Зазвичай цей кон'юнктивіт поєднується з проявами алергічного риніту. І алергологи говорять про сезонний алергічний ринокон'юнктивіт або про пролінос і ринокон'юнктивіт. Це захворювання має ще таку назву, як сінна ліхоманка, бо зазвичай зараз вже таке, такий термін не використовується, а використовується термін або паліноз, або сезонний алергічний риніт і або ринокон'юнктивіт. І зазвичай він спричинений повітряними алергенами, тобто алергенами, які виробляються рослинами весною, літом і осінню. Коли ми говоримо про хронічний або персистуючий цілорічний алергічний кон'юнктивіт, ми також можемо говорити про алергічний ринокон'юнктивіт, оскільки він викликається половими клещами та іншими всесезонними алергенами, що присутні вдома протягом року. В даному випадку я маю на увазі алергени кішечок, собак, інших тваринок, які люди тримають вдома. Іноді це професійний кон'юнктивіт. У мене, до речі, був на консультації один молодий хлопець, який працює у віварії і має прояви алергічного ринокон'юнктивіту цілорічного, пов'язаного саме з алергеном на щурів. Індукований лікарськими засобами може бути кон'юнктивіт. Весняний кератоконюктивіт є найважчим типом, зазвичай починається у дітей віком від 5 до 20 років і проходить взимку. І гігантопапілярний кон'юнктивіт, який створюється через контактні лінзи, які призводять до цього захворювання. Коли ми говоримо про алергічний кон'юнктивіт, то ми розуміємо, що є сезонний і цілорічний алергічний кон'юнктивіт за ступенем важкості, легкий, середньої важкості і важкий перебіг, і за стадіями загострення і ремісії. Класифікація, яка запропонована консенсусом щодо алергічного кон'юнктивіту, європейська, дає нам з вами можливість реагувати з точки зору загострення на два моменти. Перший – це інтермітуючий кон'юнктивіт, тоді, коли у пацієнта симптоми менше 4 тижнів днів на тиждень або менше 4 тижнів подряд. І, до речі, в алергічному риніті ми маємо абсолютно таку ж класифікацію. І персистуючий більше 4 тижнів днів на тиждень або більше 4 тижнів подряд.
І також, як і в алергічному риніті, який ми дуже часто лікуємо разом з кон'юнктивітом, ми маємо таку ж класифікацію європейську, коли ми говоримо про легкий перебіг, який не впливає на гостроту зору, не впливає на навчання, відсутні постійні ознаки і симптоми, не ускладнює повсякденну діяльність, читання або спорт. Середньої тяжкості, коли ми маємо постійні ознаки і симптоми, які впливають на гостроту зору, впливають на роботу або навчання, і ускладнює повсякденну діяльність і читання та або спорт, і тяжкий, тоді, коли постійні ознаки симптомів впливають на гостроту зору, на навчання, ускладнює повсякденну діяльність і створює умови для формування у пацієнта погіршення якості життя. І ось цей персистуючий кон'юнктивіт, він може бути пов'язаний із сезонними алергенами. Що я маю на увазі? Наприклад, уявіть собі пацієнта, який має сенсибілізацію до алергенів пилку дерев, лугових трав та бур'янів. У такого пацієнта симптоми можуть тривати з лютого по кінець осені. Тобто це сильно більше, ніж 4 тижні підряд. Таким чином, з точки зору цієї класифікації, він має персистуючі проблеми, а з точки зору класифікації сезонної або внесезонної, то ми говоримо про те, що, безумовно, він пов'язаний з сезонними алергенами. Алергени, що викликають алергічний кон'юнктивіт, дуже добре відомі. Алергологи вміють і мають можливість діагностувати ці алергени. В Україні існує розвинена алергологічна служба. Якщо ми говоримо про пилок, то ми говоримо про три періоди пилкування. Перший період пилкування – це пилкування дерев. Другий період – це пилкування лугових трав. І третій – це бур'яни. Окрема група алергенів – це пліснєві, які також поділяються на сезонні і цілорічні симптоми, пов'язані з перебуванням цих пліснів або в приміщенні, або на вулиці. Відомий алерген під назвою Альтернарія альтерната є основним з алергенів, які викликають сезонні симптоми у пацієнтів, які страждають на алергію на пилок або виключно на алергію на Альтернарію альтерната. Ще 10 років тому українські алергологи не думали про те, що в Україні є пацієнти сенсибілізовані до цієї плісняви. Чому? Тому що ми не мали діагностичних тестів, які б давали нам можливість діагностувати саме цей спосіб, вид сенсибілізації. Після того, коли ми отримали для діагностики сучасні алергени, які в тому числі мали в своїх наборах набори для альтернарія, альтерната, після того, як ми отримали можливість діагностувати по імуноглобулінам і специфічним саме рівень сенсибілізації до альтернарія альтерната, ми були здивовані, але знайшли приблизно 30% пацієнтів, які сенсибілізовані до бур'янів, які косенсибілізовані саме до альтернарії альтерната. Альтернарія альтерната – надзвичайно довго персистуюча пліснява в повітрі. Вона починає активно розпліднуватись в період з травня, і це триває до перших морозів. І тому діти і дорослі, хто люблять гуляти осінніми парками, шуршати листям, дуже часто отримують симптоми загострення і риніта, кон'юнктивіта, і навіть іноді приступи ядухи. Саме в той момент, коли вони піднімають ці листя. До речі, діти страждають частіше, тому що вони люблять гратися осіннім листям. І якщо ви пам'ятаєте, іноді на цих листях є такі чорні плями. От зазвичай це саме альтернарія, кладоспорія і інші плісняви, які разом з альтернарією знаходяться в повітрі. І ось людина піднімає це листя, дихає цим листям, або вони, цей пил потрапляє у очі або в ніс пацієнту і реалізує алергічні реакції. А друга група пліснєві – це пліснєві, які знаходяться в приміщенні постійно. Тобто, якщо в приміщенні, де мешкає пацієнт, є величезна кількість таких жовтих, чорних, зелених або іншого кольору плям в банних кімнатах або в приміщеннях, де людина постійно мешкає. До речі, хочу сказати, що зараз величезна кількість пацієнтів скаржиться саме на ці проблеми, тому що вони були вимушені покинути своє житло і знаходитись в тимчасових приміщеннях, іноді зовсім, зовсім не ідеальними умовами, і тому дуже часто там саме є пліснява, і люди ці страждають і потерпають від симптомів, ну, не тільки кон'юнктивіту, риніту, і навіть приступів бронхіальної астми. З
Стосовно шерсті тварин, першим з точки зору алергенності є кішка, оскільки немає гіпоалергенних кішок, деякі пацієнти ще продовжують вважати, що такі кішки є, особливо після того, як вони їх купують, їм розповідають, що саме це унікальна гіпоалергенна кішка, оскільки вона лиса. Ну, шановні колеги, ми ж добре з вами пам'ятаємо про те, що слина і інші рідини, які має тваринка, вони є надзвичайно алергенними, епітелії тваринки, і ФЛД1 мажорний алерген кішки, він дуже літючий і дуже часто викликає симптоми конюктивіта. Тваринки-собаки на першому місці серед алергенності самці, а самочки менш алергенні. З точки зору пилових кліщів, це ті алергени, які завжди перебувають з нами, тобто є така шутка, що наші пацієнти ніколи не сплять одинокими, оскільки вони мають контакт з величезною кількістю цих кліщів, тобто мільярдами, мільйонами цих кліщів, і пацієнти, вдихаючи і контактуючи слизовою оболонкою глаз, носу, бронхів з цими алергенами і наді шкіри, отримує симптоми незагострення алергічних хвороб. І очні краплі самі по собі можуть викликати симптоми алергічного кон'юнктивіту. Патогенез алергічного ріноконюнктивіту пов'язан з імуноглобулін і залежним типом алергічної реакції. Ви добре пам'ятаєте, що основним медіатором цього запалення є саме гістамін. І опасисті клітини є тими клітинами, які дуже активно приймають участь в реакції, яка має назву алергія. Стосовно перебігу алергічного захворювання, то безумовно, ми розуміємо, що рівень сенсибілізації до різних алергенів у пацієнтів різний. Дуже рідко зустрічаються пацієнти, у яких до 4-5 груп алергенів однаковий рівень сенсибілізації. Тобто в окремі періоди року пацієнт почувається краще, в окремі періоди року почувається гірше. І це залежить саме від того профілю сенсибілізації. Для того, щоб дати пацієнтові нормальні поради з точки зору, що йому робити, коли лікуватися, коли закінчувати лікування, і яким чином створити умови такі, ну, такі, щоб людина могла жити, а не лікуватися весь час, треба зрозуміти один момент, що пацієнт повинен бути тестований на ці алергени для того, щоб розуміти, до яких алергенів у нього є сенсибілізація. Якщо ми говоримо про сезонний алергічний кон'юнктивіт, це саме період, зараз ми в ньому перебуваємо, ми будемо ще довго перебувати до перших холодних днів, до перших мінусових температур, то ми бачимо з вами, що з кінця лютого і навіть по середину листопада в Україні пилкують ті чи інші рослини. Спочатку це дерева, потім трави, потім бур'яни. До речі, всі ці рослини опилюються вітром, і тому на десятки, іноді на сотні кілометрів ці пилкові хмари літять по території України. Тому, коли пацієнт говорить, що треба виробити там ту березу, або ту тополю, або там щось, що його оточує з цих рослин, не треба цього робити, оскільки пилок з цих рослин переноситься на десятки і сотні кілометрів. Це стосується практично всіх рослин, окрім амброзії. Коли ми говоримо про ранню весну, ми бачимо величезну кількість рослин, таких як береза, клен, ліщина, тополя, верба, бірха, кіпарісові, всі вони дають симптоми сезонного алергічного кон'юнктивіту, риніту, іноді приступів астми. І якщо ви подивитеся уважно на це таке коло, там ви бачите величезну кількість таких абревіатурних назв, це назви молекул. Молекул цих алергенів, оскільки ми живемо в світі, в якому вже більше понад 20 років існує і працює молекулярна алергологія, і алергологи в Україні є експертами, в тому числі в молекулярній алергодіагностиці. І зараз ми можемо діагностувати не тільки екстракти, а і молекули алергенів, що створює умови для персоніфікованого підбору для пацієнтів, лікування, в тому числі алерген-специфічної імунотерапії. Якщо ми говоримо про дерева, то головним алергеном серед дерев, який викликає дуже часті симптоми, є алерген пилку берези. Частота сенсибілізації до пилку берези становить від 8 до 16% в загальній популяції та від 7 до 57% у пацієнтів, які звертаються до різних алергологічних центрів. 7 молекул алергенів пилку берези було визнано під комітетом міжнародної номенклатури алергенів, причому БТВ1, БТВ – це бетула береза, БТВ1 є основним головним алергеном. Діагностика
сучасна дозволяє нам встановлювати види алергенів. Ми вже розуміємо, що, наприклад, якщо пацієнт сенсибілізований до БТВ-1 алергену, то він може мати ось такі симптоми, пов'язані з оральним алергічним синдромом. Що це таке? Це коли до вас приходить пацієнт і говорить вам, що після того, як він з'їв яблуко, ківі, персик, селеру, можливо, моркву, можливо, все це разом, можливо, фундук, у нього в роті він відчуває свербіж губ, рота глотки, парестезія, ангіоневротичний набряк, слизової оболонки, порожнення рта, іноді, можливо, охриплість. І все це поєднується з симптомами кон'юнктивіту або ринокон'юнктивіту. Тому вам треба розуміти, що, можливо, ця людина сенсибілізована саме до пилку берези і має оцей оральний харчовий синдром. БТВ-1 береза, молекула, у 70% пацієнтів створює умови для розвитку харчових реакцій, саме орального харчового синдрому на яблуко, арахіс, сою, персик, ківі, селеру, морпу і лісовий горіх. Тому не дивуйтесь, якщо пацієнти дають вам такі скарги. Стосовно тополі, хочу звернути вашу увагу на те, що коли летить тополиний пух, саме в цей час ми бачимо пилкування таких рослин, як тимофіївка і інші лугові рослини. Безумовно, ми бачимо очами цей тополиний пух, нам не подобається, що він лізе в рот, в очі, в нос і так далі. І ми думаємо про те, що це алерген, але ні, пилок тополю відцвів місяць тому, а зараз вже ми бачимо насіння. Таким чином, тополиний пух не є алергеном, але все ж таки трошки неестетично і, можливо, все ж таки викликає такі подразнення, чхання у пацієнтів, які мають ті чи інші алергічні прояви. До речі, тополь – корисні рослини, оскільки вони поглинають величезну кількість вуглекислого газу і продукують нам кисень. Стосовно амброзії, для южних регіонів України характерна величезна кількість пацієнтів, які страждають на алергію до амброзії. Якщо я говорила, що не треба рубати березу та газон, бо це неможливо, то стосовно амброзії, її треба убирати. Це надзвичайно важливе завдання для комунальних наших служб, оскільки амброзія – це карантинні сорняки. І амброзія може створювати 800 зерен в кубічному метрі повітря, концентрацію, тоді, коли дуже жарко, і тоді, коли дує вітер. І тому пацієнти, які страждають на алергію на амброзію, безумовно, надзвичайно важко переносять цей період. Це зазвичай це починається останній місяць літа і триває до 15 листопада в Києві. Основні території – Херсонська, Запорізька, Миколаївська, Кіровоградська, Дніпропетровська та Донецька, які потерпають від цього полінозу. Величезна кількість територій саме в цих областях зараз є без можливості бути обробленою. Ви розумієте, що це умови для росту цих бур'янів. Ми розуміємо, що величезна кількість наших захисників вітчизни в тому році страждала надзвичайно від симптомів полінозу в августі, і в вересні, і навіть до листопада місяця страждала настільки сильно, що ми вже все, що у нас було, передавали хлопцям туди на допомогу, тому що дуже важко знаходитися в цьому пилковому контакті з цим величезним концентрацією пилку, який неможливо ніяким чином обробити, тому що ви ж розумієте, що зараз не до комунальних служб на тих територіях. Але і на тих територіях, де нема бойових дій, де мешкають інші люди, величезна кількість заброшених таких майданчиків, де там нема повноцінної роботи комунальних служб, де оця амброзія створює надзвичайно важкі умови для перебування пацієнтів наших, які страждають на амброзію. Стосовно полісенсибілізації, то понад 80% мають полісенсибілізацію між іншими різними групами алергенів. Наприклад, дерева і бур'яни, лугові трави і бур'яни, лугові трави і дерева. 20% пацієнтів мають перехрести і до пилку дерев, трави, бур'янів одночасно. І всі ці реакції створюють надзвичайно важливі проблеми, пов'язані з наданням допомоги, оскільки пацієнт потребує лікування іноді з березня і до листопада, а потім ще, якщо він сенсибілізований до алергена кішки, або, наприклад, він сенсибілізований до алергенів побутового пилу, то періодично у нього виникають симптоми, і нам з вами
треба надавати йому допомогу, і це також не буває просто. Стосовно клінічних проявів, я думаю, що ви все це знаєте дуже добре. Я знаю, що ви бачите таких пацієнтів постійно. Свербіж в очах є найбільш частим симптомом алергії, з яким звертаються до нас пацієнти. Іноді приходить пацієнт і говорить мені такі слова. Мені так погано в очах, що мені хочеться виколупати ці очі, тому що я вже не можу там 2-3 дні спати, там надзвичайно навіть біль у пацієнта в очах, і тому вони дуже страждають, безумовно, вони страждають також від закладеності носа, від приступів ядухи, від кашлю, хрипів, чхання, нежиті, все це може відбуватися одночасно, але якщо ми говоримо про симптоми в очах, то це саме свербіж на першому місці. Ну і інші симптоми, які вам дуже добре відомі. Стосовно діагностики, шановні колеги, в Україні згідно наказу по наданню алергологічної допомоги пацієнтам, які страждають на алергію, який був опублікований в лютому 2023 року, лише дитячі та дорослі алергологи мають право використовувати шкірне тестування з алергенами за методом прик-тестів. Будь ласка, скеровуйте таких пацієнтів, дітей, дорослих до алергологічної служби. Алергологи можуть зробити все, що потрібно зробити для того, щоб встановити алергени. Стосовно лабораторної діагностики. В нашій країні, як ви добре знаєте, існує величезна кількість лабораторій комерційних. Чи це добре, чи це не добре, я не знаю, це на ваш розсуд. Але коли ми стикнулися з тими пацієнтами, що поїхали за кордон, то вони ридають, коли телефонують відтуда, що вони не можуть потрапити на консультацію до лікаря-алерголога, тобто можуть, але через 3-6 місяців, можливо, що вони не можуть піти до лабораторії здати самостійно тести. Безумовно, вони не можуть перетелефонувати нам з вами і запитати, що робити. Вони можуть перетелефонувати, але тим людям, хто працює за кордоном, безумовно, цей варіант допомоги надзвичайно маловірогідний. Тому саме пацієнти, які поїхали в Європу, а потім повернулись, вони говорять, що для них це дуже гарний кейс, коли вони можуть піти до лабораторії, здати тести на будь-які алергени. Сьогодні сучасні лабораторії виконують імуноглобуліни І до екстрактів і до молекул. Нам, алергологам, треба знати молекули, тому що саме завдяки молекулярній алергодіагностиці ми обираємо той спосіб лікування, який є для пацієнта найбільш корисним. З точки зору молекул можна робити окремі молекули, можна робити мультичіпові тести, наприклад, ISAC-112 алергенів, ALEX-2 296 алергенів. Для лабораторної діагностики немає ніяких моментів, пов'язаних з тим, що пацієнт приймає ліки, або пацієнт вагітний, або він не любить самі ці прик-тести, або це дитина, вона боїться, або це пошкодження шкіри, це неможливо, або зараз загострення, це неможливо. Всього цього немає, коли ми можемо рекомендувати пацієнтам використовувати діагностику лабораторну. І існують скринінгові такі міксти, які ми можемо використовувати. Вони є доступні в усіх практично лабораторіях, тому якщо ви бажаєте це робити, ви можете це робити, це дуже добре вам допоможе з точки зору того, яким чином допомагати пацієнтам. Якщо ми говоримо про маленьких дітей з скринінговим тестом змішаної алергії, є тест, який має назву фадіатоп інфанта до 4 років. Якщо ми говоримо про дорослих, то фадіатоп для дорослих також вимірює більшість алергенів, на які існує алергія. Чутливість тесту 93%, специфічність 89%. Що ж робити? Перше, що треба розуміти, на що алергія. Це, безумовно, найбільш простий шлях до того, щоб створити умови для пацієнта і покращити його стан. З точки зору палінозу, який зараз триває, буде тривати, треба зрозуміти, що треба зачиняти вікна в автомобілі, зачиняти вікна в квартирі, провітрювання проводити вночі і використовувати кондиціонери, а також сонцезахисні окуляри, тому що вони дуже добре захищають сльозову оболонку очей і від контакту з алергенами. Безумовно, треба прийти додому, умитися або стати під душ, змити алергени з волосся, де дівчатам це дуже корисно розуміти, що треба це робити ввечері, а не вранці, тому що вранці вони всю ніч будуть спати з цими алергенами. Безумовно, використовувати сучасні очищувачі повітря. Я хочу сказати, що існують надзвичайно ефективні очищувачі повітря, там філіпсовські і інші, які очищують все понад до вірусів. А молекули пилку, вони великі, тому
тому вони дуже добре очищаються сучасним очищувачами повітря, пилососами з водними фільтрами. Все це дуже добре. Можна поїхати до міст, де нема тих алергенів, якщо безумовно ти знаєш, які це алергени. Але все це лише часткова допомога, тому що для більшості пацієнтів все ж таки потрібне лікування. З точки зору алергічного риніту, це міжнародне керівництво, яке має назву Арія. А з точки зору основних лікарських засобів, це безумовно антигістамінні препарати другого покоління, переранні, і інтраназальні кортикостероїди, які мають високий рівень ефективності та безпеки, рівень доказовості ефективності та безпеки використання антигістамінних препаратів інтраназальних кортикостероїдів при лікуванні пацієнтів, які страждають на алергічний ринокон'юнктивіт. Стосовно кон'юнктивіту, то безумовно ми з вами пам'ятаємо про те, що протизапальні засоби у вигляді очних крапель і кортикостероїд в місні краплі також можливо використовувати, і ви цей момент дуже добре розумієте. Я не буду тут даватися до великих коментарів, лише тільки скажу, що єдиний спосіб, який все це лікує, це алерген-специфічна імунотерапія. Тому що тільки терапія алергенами забезпечує пацієнтами 82-96% добрих і дуже добрих результатів лікування при курсі лікування 3 роки. І в Україні саме дитячі і дорослі алергологи мають право використовувати цей спосіб лікування, як ін'єкційний, так і сублінгвальний, в вигляді спреїв, в вигляді пігулок. Ми маємо чудові алергени, і якщо ваш пацієнт бажає лікуватися, бажає, має волю, має гроші і має мотивацію, то безумовно ми можемо допомогти таким пацієнтам. Ну, а стосовно антиалергічних топічних препаратів, ви дуже добре знаєте цей гайдлайн, і знаєте, що і штучні сльози, і холодні компреси, і топічні антигістамінні препарати, і стабілізатори мембранно-пасистих клітин, все це є тими ліками, якими ви прекрасно користуєтесь. І пам'ятаємо про степ-ап і степ-даун терапію, але для того, щоб зрозуміти, коли ж робити цей степ-даун, коли степ-ап робити, ми розуміємо, пацієнт кричить, допомагайте мені. А коли робити степ-даун терапії, то саме в той момент, коли ми розуміємо, що закінчилось пилкування тих чи інших рослин, а от коли воно закінчилось, залежить від того, які це рослини. Ну що, шановні колеги, я дуже вдячна вам за увагу. Я буду рада відповісти на ваші запитання, якщо вони будуть. Бажаю вам міцного здоров'я і всім нам нашої перемоги.